Усім доброго ранку. Традиційно у цей час розпочинає свою роботу ранкове шоу «Ранок Лайв». Сьогодні з вами прокидаюся я, Віта Климовець, генеральний спонсор нашого ранкового шоу – торгово-розвіжальний центр «Порції». «Порції» – усе для кожного. Друзі, уже 17 січня на календарі, аж не віриться, як швидко летить час. І сьогодні день дітей-винахідників. Я думаю, що зі мною погодиться кожен, у кого є у родині, у сім'ї дитина, що наші діти надзвичайно винахідливі, інколи їхні вигадки дивують. Нас, а інколи вони насправді можуть слугувати якимись своєрідними відкриттями. Так, наприклад, одного разу 11-річний хлопець на ім'я Френк Епперсон випадково залишив на вулиці свій сік чи то лимонад, і вранці він уже його побачив, як ви розумієте, в такому замороженому вигляді. Щоправда, від того він не став менш привабливим, а навпаки дуже зацікавив хлопця, і уже опісля, через багато років, так у віці 18 років, ось цей Френк вирішив займатися тим, що випускати фруктовий лід. І я вам скажу, що нині фруктовий лід може навіть позмагатися у популярності із морозом. Впродовж усієї історії людства винахідливість дітей дійсно вражала, тому що те, що нам на перший погляд здається звичним, їм може видаватися навпаки чимось дивовижним, і їхні інколи висновки з приводу того чи іншого явища, дії можуть вражати. Не дарма ж кажуть, що, знаєте, вустами дитини говорить істина. І те, що не помітно нашому оку, діти чітко бачать, розуміють і розтлумачують якось на свій лад. Також сьогодні, 17 січня, день канатної дороги. На початку 1871 року уродженець Великобританії, американець Ендрю Сміт отримав перший патент на канатну дорогу. Мені здається, що особливою популярністю канатні дороги славляться в нас в Україні десь там на Закарпатті. Однією із найяскравіших є канатна дорога на Захар-Беркут. І скажу вам, дійсно, варто того, аби потрапити туди, помилуватися навколишнім видом, тому що це неймовірна краса. Насолодитися, відпочити і розслабитися. Також сьогодні день прощення себе за невиконання своїх новорічних обіцянок. Здавалося б, зовсім небагато часу минуло із 1 січня, так, коли ми відзначали Новий рік. Дехто розпочинає святкувати, відзначати Новий рік 14 січня. І, напевно, це пов'язано з тим, що от ми почали святкувати 14 січня. Попереду ще цілий рік для того, аби здійснити усі свої мрії, бажання, які десь там були записані на папері, і досягти того результату, якого ви хотіли. Також сьогодні, кажуть, сумний понеділок, в це не хочеться вірити, відзначають сумний понеділок в третій понеділок січня. Це день найбільш гнітючий у році. Хто так сказав, скажете ви? Так вирішив британський психолог Кліфт Арнаут, який за допомогою математичних обчислень визначив, що саме цього дня всім стає максимально погано. Тому якщо у вас сьогодні погано, поганий настрій, причина просто от у цьому Кліфі Арнауту, який чомусь так вирішив, чомусь вирішив задати саме такий тон. Як він дійшов такого висновку? За допомогою формули, яка складається з погодних, психологічних і економічних позначень. Не будемо розшифровувати усі їх, а просто скажемо, що Арнаут визначив, що саме в цю пору року у людей найменше мотивації діяти. Тисне короткий день і невелика кількість сонячних променів. Також люди усвідомлюють, що не виконали новорічні обіцянки самому собі, а свята вже не повернути. Щоправда, мені здається, не варто точно на цьому зациклюватися. Сумних понеділків, вівторків, інших днів тижня може бути багато, тільки у тому випадку, якщо ми самі собі, самі себе запрограмуємо на якийсь негатив. Спробуємо поборотися із якимись негараздами, поганим настроєм, а навпаки налаштуватися на гарний та позитивний лад. Принаймні, наша ранкова команда завжди цьому сприяє і хоче мотивувати вас лише на хороші, позитивні вчинки і на гарний настрій. Сьогодні ми будемо це робити разом із засновницею першої EMC Fit студії у Луцьку Ольги Каленюк. Що це таке за диво тренування, диво фітнес, дізнаємося буквально уже за мить. Thank you.
Позбутися зайвої ваги просто. Для цього потрібно стежити за своїм харчуванням та займатися у залі. Чудовою альтернативою є EMC-тренування. І що це таке та яка користь від них, сьогодні дізнаємося від засновниці першої MC Fit студії у Луцьку. Доброго ранку, Ольго. Доброго ранку. Вітаю всіх з Новим роком та різдвяними святами. Дякую, що запросили. Я рада розповісти вам, що це таке, бо студія перша в Луцьку і EMS-тренування. І так, дослівний переклад – це електром'язова стимуляція м'язів. Тобто тренування відбувається таким чином, що одівається спеціальний костюм, в якому є міостимулятори, датчики, які розташовані напроти м'язів, і вони дають електричний імпульс. Ну, простими словами пояснити, це, ну от, скажімо, я руку згинаю, і біцеп скорочується за рахунок того, що від мозок подає електричний імпульс, і скорочується м'яз. В принципі, такий же ж саме відбувається під час тренування, тільки електричний імпульс подають самі міостимулятори. От варто мені було почути фразу «електричний імпульс», як я відразу починаю собі фантазувати, і мені здається, що це такий не надто приємний процес. Які відчуття під час тренування? Оцей електричний імпульс впливає лише на нейрон, який відповідає за скорочення м'язів. Тобто ви на тілі нічого не відчуваєте. Ну, скажімо, на прикладі, коли наелектризоване волосся, і ми відчуваємо цей неприємний розряд, то цього немає. Взагалі відчуття на дотик немає ніякого. А саме м'язи скорочуються. Тому відчуття такі дивні. Чому? Тому що ніби ми нічого не робимо, а м'язи всі рухаються. Притому під час тренування до 90% м'язів всіх одночасно працює. І дивне таке відчуття, бо ти нічого не робиш, а тіло саме вже робиться. Щось відбувається. Як взагалі проходять ось ці тренування? Скільки часу потрібно для того, аби привести тіло в тонус? Результат маєте на увазі? Скажімо, як відбувається саме тренування, оце обладнання вдівається, це спеціальний костюм одівається, і в ньому виконуються звичні для нас всіх вправи, тобто зовні відрізняється лише в спортзалі ви піднімаєте якусь вагу, навантаження берете, а в нашій студії ви одіваєте обладнання і в ньому займаєтесь. Присідаємо, випади робимо, звичайні вправи для всіх знайомі, для вас теж. Якщо говорити про часові рамки ось цього заняття, ми звикли, що йдемо у зал для того, аби набрати м'язову масу, і працюємо там як мінімум там 2 години, наполегливо тягаємо залізо, і тоді тільки можна очікувати на якийсь результат. Тут скільки часу потрібно затрачати для того, аби повноцінно було заняття? Це є, певно, найбільшою перевагою EMS-тренування, що ви розуміли, Америка каже, що це фітнес майбутнього, саме через те, що тренування триває до 20 хвилин. Тобто, чому швидко так? Тому що насправді задіюється одночасно 90% м'язів, і так досить за 10 хвилин ви вже відчуваєте, дівчата, ті, які в нас вже тренуються, знають, що 10 хвилин це прирівнюється до такої роботи 40 хвилин або годину роботи в спортзалі. Тобто, це не є фітнес для лінивих. До речі, в інтернеті можна знайти такі фрази «фітнес для лінивих» – це EMS, але раніше я думала, що це хто не розбирається, таке написав, але насправді в нас сучасне обладнання. Чим воно відрізняється? Ви автономні. На вас одівається костюм, і більше до вас ніяких не проводів, немає не кабелів. А раніше було саме так, тобто ви були стаціонарними, ніби біля установки, де вмикалися ці імпульси, і відбувалося тренування раніше таким чином. В статиці ви робили якусь вправу, присіли, зупинилися. Зараз це повноцінне тренування. І, в принципі, м'язи відчувають те ж саме, щоб ви піднімали би якесь навантаження. І це не є легко, тому і 10 хвилин ви вже так відчуваєте, а до 20 хвилин ви відчуваєте і рясне потовиділення, і за одне тренування можна втратити до 500 кілокалорій. Тобто,
MC Fitness, так, EMS, EMS тренування, це можливість позбутися зайвої ваги. Так. Ще яких проблем можна уникнути, займаючись? Набору маси м'язів, тобто в тих місцях, де ми хочемо збільшитись, моделювання тіла взагалі можемо робити. По суті, як і в спортзалі, тобто ми худнемо, втрачаємо калорії для того, щоб зменшуватися і збільшуємо навантаження, щоб м'яз ріс в тренажерному залі. Точнісінько так само і в нас, тільки в нас збільшуються імпульси. Тобто імпульси – це є те навантаження, яке в спортзалі ми беремо ваги, ну, там, на плечі або в руки, скажімо, отак. Те, що це безпечно, я вже зрозуміла, так? Але, напевно, потрібно дотримуватись якихось чітких правил для того, щоб і був результат, і щоб не виникало проблем, чи ні? На рахунок безпечності я добавлю ще таку річ, що обмежень вікових взагалі немає. Зовсім. Ну, тобто, що ви розуміли, в Європі зараз набирає популярність EMS фітнес серед стареньких людей. Тобто, взагалі, класно нам, бо ми можемо швидко себе привести. Зараз такі бабулі. Да. Варіант. Швидко можемо привести себе в форму до літа. В нас є часу багато. От, але... Так, в Європі старенькі люди, можливо, бачили, в Польщі я бачила, от в Вроцлаві, багато людей з трековими палками ходять. Угу. Це для того, щоб не навантажувати сустави, суглоби не навантажувати. От, то уявіть, яка користь для них є м'язова стимуляція, бо, адже навантаження немає абсолютно ні на суглоби, ні на хребет, але вони мають можливість продовжувати свою молодість. Чому? Тому що йде лімфодренаж шалений, тому що всі одночасно м'язи працюють, тому це дуже корисно, як і для кровоносної системи, лімфодренажної, лімфатичної системи. Це дуже, дуже зручно. Так. Але все-таки існують якісь протипокази, так? Ми з віком розібралися, будь-яка вікова категорія так може займатися. Є протипокази, але їх є небагато. Це люди, в яких є ДЦП, бо це порушення центральної нервової системи, кардіостимулятор серця і вагітність. Все. На цьому це три основних таких протипоказання, кому не можна займатися EMS-фітнесом. Це теж є великою перевагою, що людям, які не можуть ходити відвідувати спортзал, в кого рухова система десь постраждала, ну, скажімо, там, люди з грижами. От в нас є дівчинка, якій 19 років, в неї вже є грижа спина, і, звичайно, вона хоче моделювати тіло, вона хоче виглядати здорово і гарно, тому і EMS-фітнес може їй це надати. Тобто десь ми зменшимося, десь збільшимося, але при цьому навантаження на грижу взагалі не буде, а навпаки буде в тонус м'язи приводити саме там, де потрібно. Тобто кожному ви пропустите індивідуальну програму, орієнтуючись на те, яких результатів людина хоче. Так, звичайно. Однозначно, мало того, під час тренування ми можемо на окрему ділянку тіла тут збільшити імпульси, тут зменшити, взагалі відключити. Бувають випадки після кесаревого розтину, можна швидше вже займатися EMS-фітнесом, ніж повна реабілітація, коли прийде, щоб мати змогу в спортзал прийти. Тому ми живіт можемо взагалі спочатку вимикати, а ті групи м'язів вмикати там, де потрібно. Реабілітація дуже фантастично, насправді. Я ще хотіла вас уточнити з приводу харчування. Тому що коли ми ходимо у зал, ми знаємо, що там відсотків, напевно, 70 все-таки залежить від того, як навіть ми харчуємося. Більше, так, яка ситуація у цьому випадку? Без змін. Це EMS-тренування – це альтернатива спортзалу, але харчування, ми те, що ми їмо, однозначно, тут ми не допоможемо. Всі ми розуміємо, і ви, і люди, які хочуть і ходять в спортзал, і займаються спортом, розуміють. І тут ми не виключення, тому EMS-тренування – це альтернатива спорту. Це швидко, якісно, але, ну, звичайно, харчування повинно бути
належним. В цьому плані ви також консультуєте своїх клієнтів? Так, звичайно, допомагаємо і розбираємо і КБЖУ клієнта. Звичайно, якщо потрібно людині, яка далека від цього, або хоче ще швидших результатів за рахунок харчування, так, звичайно, консультуємо, розбираємо. Я думаю, що вже настав час побачити ось цю студію майбутнього, мені так чомусь хочеться сказати. Думаю, буде і вам цікаво. Давайте дивитися, як виглядає це все. Я не можу не відмітити ось цей костюм. Угу. В чому його фішка і наскільки це дорога річ? Він взагалі універсальний, тобто на будь-який розмір підходить? Ні, не універсальний, є розміри. Є три розміри, СКМКЛ-ка, тільки СКМКЛ-ка не так трішки, як в нас в гардеробі. Тобто, насправді в С-ку є просто костюм збоку затягується і насправді така варіація багатьох розмірів. В тій С-ці, в М-ці і Л-ці. Ну, поки ще не було людини, яка прийшла, і ми сказали, вибачте, ну, от костюм там за маленький чи за великий. Але можуть бути такі випадки. Ну, можливо, на якого розміру такого реального вони розраховані? Там 52, 54? Ну, Л-ка XXL. Навіть, якщо так, да. Як взагалі волиняни реагують на ось такі от тренування? Угу. Здебільшого клієнтки – це жінки чи є чоловіки? Жінки. Жінки, взагалі, чоловіки теж можуть тренуватися, але ну, нам, жінкам, треба швидко, якісно, і ми готові. До літа. І бажано за тиждень, тому що Як прийшла клієнтка, каже, мені треба за два дні мене зробити. Ну, взагалі, жарти жартами, але перші результати можна побачити вже після першого тренування. Багато хто бачить, я поясню, це не є казка, насправді. Через те, що одночасно задіюються всі групи м'язів, до 90% м'язів, лімфатична система починає рухатися і, насправді, часто зливається вода. Ну, є так. Розумієте, да, про що я? Тобто набряк, він сходить і, а нам яка різниця, об'єми зійшли. Ну, звичайно, що після першого тренування жирова частина, ну, ще не вспіє нікуди піти, але в об'ємах, так, дівчата бачать вже кращий силует, ось так, да. А щодо періодичності, скільки раз, наприклад, на тиждень потрібно відвідувати заняття? Два рази в тиждень – це цілком достатньо, це прирівнюємо до трьохразового тренування в спортзалі. Є люди, які щодня тренуються в спортзалі, тому, в принципі, і трьохразове тренування в ІМС не більше. Не більше, бо все-таки м'язи одночасно працюють і їм потрібно відновитися. А самі ви тренуєтесь? Так, звичайно, тренуюся. І історія почалася з цього, що я натрапила випадково в соцмережах на таку річ і почала цікавитися. І зрозуміла, що це є дуже цікавим, і я тренуюся, і дуже задоволена. Я сама по собі з худеньких, і щоб зараз бути мені заздрою, але хто зіштовхувався з цією проблемою, то знає, що насправді набрати м'язову масу теж є важко, і теж потрібна спеціальна дієта, і потрібно і спати, і їсти, і не мерзнути, щоб не втрачалися калорії на непотрібне, а щоб набрати, поправитися в потрібних місцях, тобто не м'ягенькою стати, а стати привабливою, то потрібно в спортзалі постійно збільшувати навантаження. Якщо ми цього робити не будемо, не буде травматизація іти волокон м'язів, і вони не будуть рости.
От. До речі, за травматизацію хотіла такий момент уточнити. Колись, пригадую, мій тренер у залі пояснював так, що ніби там волокна рвуться, і воно автоматично так, м'ясо ніби починає рости. Так. Тут же ж така сама система діє. Звичайно, так? Взагалі точно так само травмуються волокна, і там на тому місці нашаровується. Я, до речі, щоб було більше зрозуміло, пояснюю інколи, як буває на тілі мозоль. Насправді так само і м'яс. Там нашаровуються клітини і шкіра росте, так і м'яс теж збільшується за рахунок того, що він потравмувався, і організм клітини нові будує, ну ніби грона винограду, і отак збільшується м'яс. До речі, в саме збільшенні м'яза перевагою EMS фітнесу є те, що задіюються глибоко всі волокна м'яза. Тобто, що я маю на увазі? Щоб будувати сідниці в спортзалі, нам треба багато різноманітних вправ робити, щоб вона була кругла. Тобто сідничний м'яз, щоб був круглої форми, бо навряд чи, ну, ми схочемо збільшити сідниці, але щоб вона була квадратна. От, в EMS класно те, що глибоко задіюються волокна, і кріпатура, до речі, теж вона така більш потужна. Ніж... І вона не зникає впродовж там кількох тренувань, тіло не адаптовується. Ні, ну скажімо як, якщо ми йдемо на набір м'язів, тому кріпатура повинна все-таки бути. Ну, є теорія, що вона може бути, може ні, але в принципі ми досягаємо того, що кріпатура є постійно, значить ми точно знаємо, що ми на вірному шляху і ми нарощуємо м'яз. Звичайно, коли ми хочемо втратити калорії, то це не обов'язково кріпатура, м'язи звикають, ми втрачаємо калорії, але вже там нашарування не відбувається, тому кріпатура ще, може... Знаєте, в жінок є така штука, що для них найкращою мотивацією є результат, якого вдалося досягти комусь. От ви сказали, що ви також почали знайомитися, займатися цим видом фітнесу. За скільки часу ви, власне, помітили якісь зміни у своєму тілі і можете сказати, от уже є результат? Ну, я помітила, звичайно, я вивчала цей вид спорту на собі. Ну, що я помітила? Найпершим надувалася я в потрібних місцях. Ну, тобто, ну, ви розумієте мене, да? Ну, бо коли я взагалі-то після народження своєї донечки, вже їй 10 років, я з спортзалу не виходила, були перерви, я знаю, що це таке травми, я травмувалася і робила операцію на коліно. Вернуся до того, чому я так почала цікавитися EMS-фітнесом, тому що, щоб далі мені нарощувати м'язи, я не маю можливості, бо маю травму і попереку, і коліно в мене було травмоване, тому... Значні ваги немає. Да, так, тому мені треба було вже видумувати різноманітні вправи, задіювати різні волокна в спортзалі, щоб був ефект. Тому вже після першого тренування я побачила ефект, що я надулася. Чесно скажу, що після перших моїх тренувань я навіть заміри робила в ножках і сідницях, наскільки я надуваюся після тренування. І ефект є відразу. Відразу видно, що в потрібних нам місцях ми збільшуємося. Ну, в мене є те, я хочу це робити для себе, тому в мене мета така. Видно, і точно так самісінькою, коли людина хоче худнути, вона теж бачить результати, коли силует зменшується. Знаєте, ще дуже важливо не лише досягти того ефекту, а й втримати його. Як досягти, власне, от цього, щоб завжди залишалося все на тих місцях і в тих розмірах, так, до яких ти регулярність? Регулярність, звичайно, коли ми перестаємо тренуватися і забуваємо і нашу студію. Ми здуваємося. Хтось поправляється, хтось здувається. Да, тому регулярність, звичайно, дає можливість нам м'яз в тонусі тримати і збільшувати його, якщо потрібно. Я пропоную зараз подивитися, як же ж відбуваються ось ці чудо-тренування. Увага на екран.
ви завжди поруч із своїм клієнтом, так? Ви консультуєте його, які є? Так, звичайно, тренер завжди поруч біля клієнта, слідкує, як виконується вправа, бо я вам скажу, що спочатку мозок трошки в шоці, що відбувається. Я не подаю сигнал, а вже м'яз скорочується. От тому і навіть здавалось звично нам всім вправа, випад чи присідання не є простим. І інколи навіть, ну так, треба подумати, як правильно вправу зробити. Тому, звичайно, тренер поряд завжди прослідкує і кут колінка і взагалі правильність виконання вправи. Тобто має значення, так як виконується вправа, попри те, що імпульси і так подаються. Так, ну звичайно, просто навантаження іде на м'язи, але якщо ми неправильно будемо присідати чи випади робити, то потім буде кріпатура на квадріцепсі, на сідницях теж буде кріпатура, але, ну скажімо, людина не хотіла кріпатури на квадріцепс, тобто вона не хоче, щоб спереді ножки збільшувались, але вони можуть, ну, в тонус ставати м'язи через те, що неправильність виконання вправи. Тобто це безпосередньо пов'язано із тим, з цією частиною тіла, органом, хотіла сказати, так, яке ми хочемо, щоб не набрало правильних форм, так? Вправи безпосередньо виконуємо на ту частину тіла. Так, звичайно. Насправді це в спортзалі ми гантельки беремо, а тут ми вдіваємо костюм імпульси. Тобто імпульси – це додаткове навантаження на м'яз. Але при цьому ми виконуємо вправи. Чи можна порівняти ці імпульси і відчуття із масажем якимось своєрідним? Ні, не можна. Певно, ні з чим не можна порівняти. Одна клієнтка казала, що щось схоже на судоми. Але насправді, ну, я не згідна, тому що судома це така річ, яка болісні відчуття. Да, спазмується м'яз, але болісні при цьому відчуття. Ні. Тут дійсно працює м'яз. Він скорочується, розслаблюється, все. На початку на вібрацію дуже подібно, по всьому тілі. Та, на вібрацію схоже, а потім, коли імпульси додаються, то дійсно скорочення тільки м'яза йде. Як буде після тренування? Чи потрібна якась специфічна поведінка, чи ні? Після тренування, до речі, добавлю, що після кожного тренування, це 15-20 хвилин, ще клієнт розслабляється. На відео, можливо, буде видно, і вмикається режим масажу. Тобто, що відбувається з тілом, насправді йде скорочення м'язу таким чином, що заставляють м'язи рухатись лімфу, тобто йде лімфодренажний масаж. На нашу мову переведемо, як антицелюлітний масаж відбувається. Потім після нього вмикається масаж релакс, там вже йде скорочення м'язів для їхнього і розслаблення. Тобто там пульсація йде більш інша вже. Де знаходиться ваша студія, як з вами сконтактувати для того, аби потрапити на заняття? Місто Луцьк, Кривий Вал, 34, бізнес-центр Гранд Персона, перший поверх, а взагалі сконтактуватися можна на нашій сторінці, в Інстаграмі, в Фейсбук, а також мобільний телефон, який зазначений в соцмережах. Так, до речі, от можна просто зайти на вашу сторінку в соцмережах, і якщо ви раптом щось опустили, якісь моменти, можете знайти там, почитати, впевнитися, що це те, що вам потрібно, і звертатися до пані Олі. Так. Дякую вам, Олі, за те, що ви завітали до студії ранку. Вам щасливих і красивих клієнтів. Так, дякую, чекаємо вас в студії. Ну, мене точно заінтригували. Так, думаю, чекаємо, дякую вам, що запросили. Я була рада всім розповісти про новинку в сфері фітнесу. До зустрічі, друзі, а я до вас ще повернуся буквально за кілька хвилин. Всім привіт! Мене звуть Стас, і ми продовжуємо цикл наших передач «Спортивний ранок». Минулого разу ми показували вам одну з вправ, яка направлена на виправлення вашої постави. Сьогодні ми продовжимо розказувати про поставу і про те, як її виправити. Мені допомагає, як завжди, наша чудова Віола, і ми покажемо вам зараз вправу, напевно, найнеулюбленішу вправу серед усіх моїх людей. Що треба зробити? Сідаємо на землю, під стіночку, під'їжджаємо максимально. Задача – сісти так, щоб таз, поперек, плечі, лопатки та голова повністю були прижатими до стіни. Далі. Прижимаємо локоточки до стіни, піднімаємо кісті. Угу. Слідкуємо за тим, щоб наші кісті і локті завжди були приклеєні до стіни. Наступне, що нам треба зробити, постаратися, не відриваючи ні кісті, ні локті, підняти наші ручки по стіні максимально уверх.
Як тільки відчуваємо, що наші кісті або локті відриваються, або відчуваємо, що вище підняти не можемо, опускаємо в самий низ. Угу. Також при цьому не відриваючи ні кісті, ні локті. Якщо ви сідаєте і вам і ви відчуваєте, що ви не можете підвести кісті та локті до стіни, можна зробити полегшений варіант виконання цієї вправи. Випрямляємо дві ручки перед собою. Так? Далі. Одна рука залишається на рівні плечей, і другу руку ми стараємося рівно підняти до стіни. Якщо ви відчуваєте, що вам заважко робити це, і ви не дотягуєте пряму ручку до стіни, краще почати все з цієї вправи. Буде достатньо 10 разів на кожну руку, 3 підходи. Якщо ви відчуваєте, що ви вже можете дотягнутися ліктями і кістями до стіни, можна зробити цю вправу також 10 разів 3 підходи. В сумі з попередньою вправою, якою ми робили витяжки, це буде чудовий комплекс для того, щоб почати виправляти свою поставу. І не забувайте про те, що тут важливо дихати. Якщо ви відчуваєте дискомфорт в плечах або в ліктях, краще перестати виконувати цю вправу. Головне пам'ятати про те, що наш таз і поперек мають бути максимально прижатими до стіни. Якщо ви сідаєте і відчуваєте, що ви взагалі не можете підсунутися до стіни, не буде нічого страшного в тому, якщо ви трошки таз відведете від стіни. Але пам'ятайте про те, що вам потрібно з кожним разом, як ви будете робити цю вправу, все ближче і ближче підводити таз до стіни, для того, щоб зробити цю вправу правильно. Таким був початок робочого тижня на 12-му каналі. Сьогодні з вами прокидалася я, Віта Климовець, генеральний спонсор нашого ранкового шоу – торгово-розважальний центр «Портсіті». «Портсіті» – усе для кожного. Зичу вам гарного дня, продуктивного тижня і до зустрічі!